19 осіб, 14 з яких діти. Саме таку кількість хворих фіксують лікарі з гострим гепатитом А. Розповсюдження інфекції тут вже фіксують третій місяць. Але що могло стати причиною розповсюдження інфекції, навіть не припускають. Була тут саме підемстанція, наша Перечинська, значить брали із вогнищ, брали воду, обстежували, не було виявлено, всі були результати негативні. Було таке, що з мого участку, що вони абсолютно ніякого стосунку до школи не мали. Ну, хворі, просто, що жінка, яка, дитина не ходить до школи, ну звідки, я не просто не можу пояснити, що... Звідки цей спалах пішов? Паніки у жителів Порошкова через гепатит А немає. Кажуть, про недуг знають, а тому ретельно стежать за дітьми та за собою. Однак, як і лікарі, гадки не мають, звідки з'явилася інфекція. Ні, я не знав, я нікуди не хочу. Я просто случайно пішла на своє, я із дому нікуди не хочу. Може вода, хто знає, може в школі деяка піща, може по центру магазина. Не знаю точно. Діти робили у школі, робили. Руки миєм після магазина, після дяді, ти на вулиці грав, це в мені. Джерелом розповсюдження гепатиту може бути річка, припускає сільський голова Порошкова. Щоб уникнути розповсюдження вірусу, школу закрили на карантин, адже більшість хворих – діти. Ще не закінчився перший семестр навчального року, а учні Порошкова вже встигнуть відпочити 3 тижні на канікулах. Ось і зараз школа пустує. Школярі повернуться за парти тільки 17 листопада. Я так думав, що чуть-чуть пронизовуючи ситуацію, ми так розібралися, що буде то скоріше від річки. Початок вересня, кінець серпня. Чому? Бо отут пішли перші випадки, 2 випадки. Наразі ситуація контрольована, запевняють медики. Чи не щодня проводять огляд хворих та збирають кров на аналізи. Щоденний огляд шкірних покривів не допомагає лікарю і термометрія. Щоденно ми беремо кров на маркери вірусного гепатиту і транспортуємо його у Перечинську ЦРЛ, а вони вже з їхньою машиною в обласну інфекційну лікарню і потім вже приходять результати нам. Наразі в обласній інфекційній лікарні залишається 7 осіб, 6 з яких діти. Наразі їх стан задовільний. В середньому лікуються вони біля 15 днів. Тому що стан не дуже важкий. Якщо стан важкий, то лікується 21 і більше днів. Але ці якраз хворі поступили у середній степені важкості і легкої степені важкості, так що вони зараз у задовільному стані. Сьогодні-завтра будуть виписані. Інфекція брудних рук – саме так говорять лікарі про гепатит А. Тому, аби себе вберегти, необхідно слідкувати за гігієною. Ще один метод захисту – вакцинація.